з перемогою. Як тобі було входити в цю нервову і непросту гру, де обидві команди хотіли перемогти і мали шанси для цього? Дякую за вітання. Дуже непроста гра, але ми справились. Але повинні, думаю, були обігрувати Ворсклу у основний час, а не додатковий. Але добре, що так вийшло, і ми добре пробили пенальті та виграли гру. Хлопцям трошки завадило надмірне хвилювання, що чому не забували ті моменти, які були в основний час, як кажуть? Так, було трохи хвилювання, але це фінал. Усіх було хвилювання, я думаю. Ворскла гідний суперник, вона достатньо гостро атакувала, і вам було доволі непросто. Так, Ворскла добре грала, хочу віддати їм должне, але ми сильніші, я вважаю, та перемога за нами. І цікава мене завжди, і хвилюючи ця серія після матчу «Пенальті», тобі також довелося бити, чи ти був максимально впевнений, тим більше момент такий непростий, коли суперник може забити бір. Ти пробив так холоднокровно, дев'яточку мені здалося, так я повторів не бачив, але з трибуни. Так і планував, тобто холоднокровність в такі моменти намагаєшся демонструвати? Ні, було звичайне хвилювання, високе, але я справився і вся команда справилась. Хочу їм подякувати за те, що добре пробили пенальті. Жора Бущан дуже добре зіграв і приніс команді перемогу. Для тебе це перший саме Кубок України. Да. Що відчуваєш? Дуже щасливий виграти з любимим клубом цей трофей. Та надалі будемо радувати вболівальників. Ось той важливий герб, так що бажаємо вам далі вирішити свої завдання. Дякую. Вітаємо з перемогою.